Аккуратней, дядя. Тут десятки дальше работать. Что ты, блин, сел там? 3 кило. На, блин. Вот что значит капитан. Это просто все на одному, на второму. И на тебе, блин, третьему слышал. Самое главное участие в команде. Облич безтямних п'яна повідь, і твої очі дзеркала. Принади граці несуть, мені на все це наплювати. Мені не знати рути м'яти, і упирі, що душі суть. А що мене вона?